Понад 3200 нових випадків інфікування ковідом в Україні. Це статистика минулої доби. Одужало більше як 1300 людей, померло 53. Примітно, що Київ вже другий день поспіль не потрапляє до п'ятірки антилідерів. Столицю обігнало Закарпаття, а першість у поширенні хвороби тримає Івано-Франківщина. На Прикарпатті ситуація критична. Стаціонари заповнені вщерть, там вже розгорнули мобільний шпиталь для ковідних хворих на 120 місць. Область від сьогодні знаходиться у червоній зоні. Зокрема, закрито розважальні заклади, бари, ресторани мають працювати тільки на виніс. Обмеження стосуються і гірськолижних курортів. В регіоні також запроваджено особливий режим в'їзду-виїзду. Про все докладніше розкаже Жанна Дочак. Городенки – скара лікарня, як і врешті ми закладів Прикарпаття. Тут же захлинаються від напливу ковідних хворих. На 120 ліжок – 128 пацієнтів. І ця кількість вже другий тиждень невпинно зростає. Впродовж вихідних захворіли ще й шестеро медиків. І вперше за весь період пандемії в лікарню почали привозити і тяжких кисневозалежних дітей. На сьогоднішній день у нас є 10 дітей, як я вже говорив, четверо позитивних. Наймолодша дитина – це півтора місяця. А так вік коливається від півтора до 9 років. Четверо позитивних дітей, кисневозалежних. Раніше не було. Діти були, але діти проходили такі без ускладнень, в легкому, середньому стані. Побільшало тяжких форм і серед дорослих. Практично всі пацієнти тут на кисневій підтримці. Медики кажуть, таких серйозних ускладнень, як зараз, не було від початку пандемії. За цей період часу вірус прийшов в мутації, і, мабуть, що ідуть зовсім інакші форми віруса, ніж вони були на початку цієї пандемії. Практично всі хворі є кисневозалежні. Тільки ті, які поступають, можливо, там перша доба, друга, ну, максимум до двох діб, хворі стають важкі і стають кисневозалежні. І сьогодні ж на Прикарпатті відкрили мобільний госпіталь. Його планували зібрати за 9 днів, а вклалися в 2. Привезли все необхідне з Києва минулої п'ятниці. Рятувальники працювали в 3 зміни, тож вже встановили 30 наметів на подвір'ї Богрочанської райлікарні. Тут є приймальне відділення, блок інтенсивної терапії та власне палата для пацієнтів на 120 ліжок з індивідуальним кисневим концентратором. Зараз 24 палати вже змонтовані з ліжками, продезінфіковані і зачинені. Цей модуль, він розвернутий як резервний. Дай Боже нам всім, щоб ми не дійшли до того, щоб тут ми могли його використовувати. Але якщо епідситуація, не дай Боже, перейде ту межу, і де вже не буде в нас кого класти тут, в цьому Богрочанському районі, і не буде інших профільних стаціонарних лікарень, де вони будуть мати якісну допомогу, тоді ми будемо їх ставити в мобільний госпіталь. По всій області від сьогодні діє карантин червоного рівня. Як його дотримуються в районах, ми перевірили. Це місто Городенка. Тут більшість закладів харчування нині або закриті, або працюють на виніс. Але є й такі, хто про заборони запевняє і не чули. Добрий день. Добрий. Ви що, сьогодні працюєте? Так. А я телеканал «Інтер», просто знаємо, що мають бути всі зачинені кафе. Ну, нам ще нічого не казали. То ви працюєтесь? Ну, так. Рух на дорогах області і суботи обмежений. Карантинні блокпости встановили біля 16 населених пунктів, там, де найбільше хворих. Зокрема, 5 на в'їзду до Івано-Франківська. На кожному працюють поліцейські, спільно з рятувальниками та нацгвардійцями. Є там і медики-студенти, які погодилися чергувати на волонтерських засадах. Нас повідомили, що є так, можливо, бути волонтером, допомогти. Кажуть, так, ну і хто хотів, ті зголосились. Нас були зібрали в обласній державній адміністрації. Зупиняють поліцейські не всіх. У пріоритеті рейсові автобуси та вибірково легковики. 36. Медичний працівник робить температурний скринінг. Подекуди у громадян спостерігається повищена температура. Даним громадянам рекомендовано звернутися в медичний заклад. І вже завтра має відбутися чергове засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, на якому мають ухвалити додаткові карантинні обмеження, які відповідають червоному рівню. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.